Насправді, мене завдання зараз підняти дещо температуру у цій залі темою, доволі пікантною. Мені здається, що на загал в такій широкій аудиторії, де присутні чоловіки, жінки разом, та навіть присутні дітки, на що я не зовсім розраховував, доволі складно. Тому що тема наша, якщо зараз вона з'явиться на екран, а я щиро сподіваюся, що вона з'явиться, називається наступним чином. Секс. Made in China. Я хочу з вами поговорити на цю доволі відверту, серйозну тему. Чому? Бо вона є важливою частиною взаємовідносин між чоловіком і дружиною. Може бути чимось прекрасним, радісним, надихаючим і навпаки дуже болісним, дуже неприємним, тривожним. Китай. Коли ви читаєте, чуєте Китай або Made in China, з чим у вас асоціюється ця фраза? Зроблено в Китаї. Варіанти відповіді. Сміливо, вголос, не соромлячись. Халтура, в смислі якість. Хто сказав якість? Висока чи низька ви мали на увазі? Так, о, є дуже якісні речі, які роблять в Китаї, без сумніву, але тут правильний український голос жіночий гукнув. Халтура! З чим ще асоціюється зроблено в Китаї? Крім того, що це неякісно, дуже часто принаймні. Дешевше. Дешевше, так. Ймовірніше за все, вони жертвують якістю заради того, щоб зробити це дешевше, цебто доступнішим. Окей, молодці. Ну що ж, ви практично вгадали, дві із трьох моїх асоціацій. Дешево. Але яке відношення має поняття дешево до сексу? Слухайте. Більшість сексопатологів сучасності стверджують, що інтимна близькість останні 15 років переживає різку інфляцію. Давайте ми згадаємо, що означає термін інфляція. Хто пам'ятає радянські часи, за 16 копійок що я міг купити? Хліб який? Чорний хліб. О, ну ви кияни, ви просунуті. Паняни були, пані і панянки. Я з провінції, знаєте, таке маленьке містечко Острог. Чорний буханець хліба, 16 копійок. Пройшло трохи часу, і за 16 копійок ми могли купити хліба вже? Ні. Я пам'ятаю, працював на швидкій допомозі і заробляв у місяць 9 мільйонів купонокарбованців. А пачка сірників коштувала 30 тисяч купонокарбованців. Тоді мінялися гроші. Ось що означає інфляція. Ті самі 16 копійок починають коштувати менше. Ти можеш за них отримати менше. Так ось, що мають на увазі сексопатологи, які кажуть, що та сама інтимна близькість, та сама прекрасна інтимна близькість, але слухайте, а задоволення все менше, менше. Вони б'ють на сполох. Люди знову і знову стукають у двері до цих фахівців, хто сміливіший, щоб вирішувати ці проблеми, і задаються питанням, чому так стається? Те, що колись приносило так багато радості, насолоди, взаємного щастя, надіюсь, взаємного, сьогодні приноситься менше і менше. Феномен інфляції. А ще є феномен масовості. Китай – половина цементу, бетону у світі виготовляється в Китаї. Більше 50% м'яса тваринного вирощується в Китаї. Китай лідирує практично з виробів більшості засобів електроніки і техніки. Ну, смартфонів, зокрема, кондиціонерів, телевізорів. Масово. Яке відношення термін масовість має до сексу? Тому що насправді зараз цю тему експлуатують вздовж і впоперек. Сексуальністю чи навіть сексизмом проникнуте все. Ось кілька доказів. Реклама, ну не реклама, журнали, Космополітен. Зверніть увагу. Секс, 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 секс. І там чуть-чуть меншими секс, секс. Кругом це питання надзвичайно актуальне. Так, не тільки журнали. Журнали і реклама. Маркетологи дуже тонко працюють.
Слухайте, вони інвестують мільйони доларів тільки в те, щоб вивчати, як працює мозок людини. На зображення, на відповідні кольори, на той чи інший шрифт, тематику. І тема сексуальності дуже популярна у маркетологів і в рекламі. Якщо хтось із вас, а я сподіваюся, більшість із вас бачить цю рекламу вперше, подивіться, будь ласка, що можна було би рекламувати цією фразою «Все тільки починається». Колготки. Абсолютно вірно. Да. Натяк. Фраза. Ну от, колготки. Логічно. Що ще можна було б, як ви думаєте, рекламувати? Прошу? Світер. Так. Окей. Діван, меблі, так. Ікея прийшла в Україну. Українці, все тільки починається. Найкращі і найдоступніші меблі скоро будуть тут у вас. Ну, можливо, так, ймовірно. Що ще можна було рекламувати? Що угодно. Ну, ви майже в десятку попали. Але рекламуються цигарки. Ви не попали в десятку. Ви були дуже лінійними в своїх роздумах. Маркетологи так не працюють. Вони хочуть, щоб картинка і слоган викликали у вашій свідомості певний асоціативний ряд. Ви чуєте фразу «Все тільки починається». Ага, дивитесь на картинку. Він ось тримає свою руку над її колінцем. І фраза «Все тільки починається». Маркетологи хочуть запустити у вас самий справжній фільм. Вони хочуть, щоб ви намагалися щось там продукувати. І ось вони рекламують цигарки. Все тільки починається. Вони, напевно, хочуть сказати, ну так, цигарки, і все тільки починається. Жовті зуби, поганий запах з рота, бронхіт, емфізема, легень, рак легень. Вони про це? Ні, зовсім не про це. Вони пішли далі, все тільки починається. Була Крістіна, була Марія, була Наталя, а зараз Юра. Новий тренд, все тільки починається. А це відома реклама Nikon, Nikon, називайте як завгодно, і знову пікантна тема сексуальності. Ну яке ж відношення? Ви ж рекламуєте фотоапарати, але ви натякаєте на те, що є моменти, які фіксуються. Фіксуються назавжди, ну і приємно це чи неприємно. А отут гвозді від производителя. Хороший гвоздь завжди при ділі. Безплатна доставка. І знову маркетологи попрацювали, щоб чоловічий мозок, який найчастіше має справу з гвоздями, попрацював, пофантазував. Це не все. Імплантація зубів. Вставляємо з гарантією. Зверніть увагу. І знову ж таки маркетологи попрацювали для того, щоб викликати певні асоціації у вас. І вони не соромляться робити це привселюдно. А ось, будь ласка, наступна. Я подумаю і, може, даже дам. Ви про що подумали? Насправді кредит після бесіди. А ви про щось інше подумали? Чоловіки, а як не гарно. Мова тільки про кредит. Розмір має значення. Звичайно ж, це про вікна і про банани. А ви про що подумали? І знову ж таки тема сексуальності. Ой, пробачте, це не можна дивитися. Ну, а це взагалі шедевр. Со мною твердєєт. Ви здогадуєтеся, про що вона? Про бетон, який возить ця фірма? Про якісний бетон, який твердіє вчасно і в потрібний час? Зовсім ні. Ви чуєте насправді, як серйозно експлуатується тема сексуальності? Масово, дешево і купа підробок. Надзвичайно навчилися майстерно підроблювати все. Що не так з цією футболочкою? Абібас. Що не так з цією футболочкою? Фума, що не так з цим айпедом? Що не так з цими батареєчками? Тут не кожна навіть жінка і розгледіть, де справжня, де підробка. Ви бачите, де підробка? Зверху підробка. Угу. Окей. Ну, підробляють багато що. Підробка, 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 фейк! Ми живемо в час, коли підроблюють все найцинічніше, що підроблюють навіть медичні препарати. Люди мають серйозні діагнози, часом викладають шалені гроші з надією, що це допоможе, це приведе до зцілення, а насправді фейкові ліки. Ми живемо в час
де так багато брехні про секс. А я хочу повести вас на коротку, маленьку екскурсію до першоджерела, до Божого Слова, до Святого Писання, яке називається Біблія, авторитет для усіх християн на планеті Земля. І виявляється, сексуальність, інтимна близькість – це Божий дар для двох, для чоловіка і дружини. І навіщо ж він був даний? Для продовження роду? Да, благословив їх Бог, Адама і Єву, і сказав Бог до них: плодіться, розмножуйтесь, наповнюйте землю. Що не так з цим? Та все нормально. І так, і ні. Чесно кажучи, ми живемо в час, де все більше молодих людей, одружених людей не хочуть мати дітей. Ми не хочемо дітей. Чому? З ними важко, з ними хлопотно, з ними дорожче. Вчені вивчали, коли подружня пара почуває себе протягом тижня найщасливіше. Знаєте, що вони робили для цього? Вони брали у тих, хто приймав участь в експерименті, слину, а в ній вичисляли кількість кортизолу, який є гормоном стресу. І ось батьки відчували серйозний стрес, коли треба було вночі вставати, годувати дитину, міняти підгузники, коли в них піднімається температура. Згадайте, батьки, себе, це стрес, це суцільний стрес. Коли вони дорослішають, приносять додому погані оцінки, а часом синці приносять. Або з роздертими штанями. Я пригадую, одну єдину курточку я мав нормально, і ту роздер. Це стрес для кого? Для мене, бо знаю, що получу, так що ну. Стрес для мами, бо з останніх грошей тягнулося, щоб навіть не купити, а достати цю курточку. Це стрес. І набагато краще себе почувають, коли займаються фітнесом, коли йдуть на побачення, коли дивляться улюблений фільм. Кортизолу тоді набагато менше. Слухайте, нащо діти? А Бог каже, дорогенькі, діти важливі. Ви знаєте, що ми, як країна, приречена, якщо не почнемо народжувати хоча б по 3 дитини в сім'ї. Ми економічно приречені. Про це нещодавно заявив на інтерв'ю Гордону Олександр Пасхавер. Один із самих видатних фінансових консультантів, який живе в Україні. Сивоволосий чоловік, йому, мені здається, вже за 70. Він сказав, що якщо жінку, яка народила 3 дітей, треба прирівняти до держслужбовця. Чому? Тому що наші діти мають працювати на наші пенсії. А ми вимираємо як нація. Мінус 10 мільйонів за останні роки. Це серйозна проблема. Не тільки справа в економічному розвитку. Розумієте, навіщо Бог сказав, що діти важливі? Бо Він хоче працювати з батьками. Чесно кажучи, саме діти народжують батьків. Я поясню, що маю на увазі. Чи можеш ти навчити свою дитину чесності, якщо сам нечесний? Чи можеш ти навчити свою дитину працелюбності, якщо сам лінтюх? Чи можеш навчити поважати старших, якщо сам не шануєш? Чи можеш навчити вдячності, якщо сам невдячний? Тож, насправді, коли у нас з'являються діти, виявляється, Бог хоче з нами, батьками, працювати. Виводити нас на новий рівень чеснот, на новий рівень духовних висот. Абсолютно вірно. Діти кидають нам виклик. Хто-хто, а вони першими виявляють в нас нашу вшивість, пробачте. Наше лукавство, лицемірство, неглибокість і несправжність. Наші діти знають, хто ми є насправді. Але я зрадів, особливо чоловіки. Добра новина для усіх нас. Бог дав секс не тільки для того, щоб були діти. Чесно кажучи, це приємна новина. Я зрадів, так, більше того, в Святому Писанні, де згадується про інтимну близькість, про дітей згадується не частіше, як 15-20%. 80% цих біблійних текстів дітей не згадують. Чудово, насолода, так. Ви чуєте? Бог зробив деякі анатомічні частинки жіночого і чоловічого тіла. І єдине їхнє призначення – давати нам вищу насолоду. Ну, якщо для більшості жінок це не вища насолода, що я маю на увазі? Можливо, хтось із вас чув, як серед американських жінок проводили опитування, і їх попросили скласти 3 джерела задоволення в порядку пріоритетності. Сон, їжа і секс. Жінок попросили розкласти в порядку пріоритетності. Сон, їжа і секс. Абсолютна більшість американських жінок на перше місце поставили, здогадайте, що? Сон, абсолютно вірно. На друге місце їжу, на третє місце знов сон. Пробачте, чоловіки.
Но все ж, незважаючи на те, що чоловіки поставили на перше місце секс, потім їжа, потім знов бажано секса, тільки потім сон. Як ми відрізняємося в переважній більшості від дружин. Задоволення. Послухайте, та наш творець, наш дизайнер, інженер-конструктор наш неймовірний. Він створив наше вухо зі здатністю отримувати насолоду. Перед цим звучала лірична пісня. Що таке пісня? Це ноти, звуки, слова? Ну раптом вони роблять щось з нами. Вони в душу проникають. Через що? Через вухо. Наше вухо приймає звуки, мозок обробляє все це і ти щось відчуваєш. Око, так, щось радує твоє око. Смак, ви їли щось? Я нічого не пробував, не тому, що боюсь, просто принцип такий, що сьогодні ввечері нічого не їм. Ми відчуваємо красу смаку, насолоджуємося смаком, так і з інтимною близькістю. Бог задумав, щоб двоє отримували задоволення. Но наступні дві цілі для вас будуть відкриттям. Секс як інструмент для досягнення єдності. Тому чоловік залишить батька і матір, пристане до своєї дружини і будуть обоє одним тілом. Інтимна близькість – одна із самих крихких, ніжних, вразливих сфер у взаємовідносинах. І якщо пара не має гармонії в інтимній близькості, це говорить, що є причини. Можливо, відсутність довіри, присутність зради, флірту, неповаги, нечесності. Ви чуєте, насправді, чоловіки, коли твоя дружина не радіє від думки про те, що, можливо, сьогодні заграє музика особливо, її це не радує? Це серйозний сигнал в твої двері. Щось не так із взаємовідносинами. Бо насправді Бог задумав інтимну близькість як вершину, як апогей, як свято, як двоє піднялися на якусь вершину і кричать на все горло. Нам добре, нам добре. Але щоб було добре, то цій вершині щось передує. Через мить ви дізнаєтеся, що. І хто б міг подумати, що це, що здається ніби земним таким, лише для нас, але є прообразом. Іншими словами, тінь. Ви розумієте? От зараз ви бачите, хтось бачить мою тінь? Бачите мою тінь, так? Ви дивитесь на тінь, ви можете визначити, ну це, напевно, чоловік, а не жінка. Можливо, зріст можете визначити. Вам буде складно визначити вік цього чоловіка. Ну, худий він, не худий, скільки кілограмів можна визначити. Але не все. Виявляється, інтимна близькість є тінню чогось. Є щось надзвичайне, що відтіняється через інтимну близькість. І що це? Це таємниця велика. Я говорю про Христа і церкву. Цікаво, що попередній текст говорить про інтимну близькість. Це Єфесянам, лист до Єфесян 5:31. А уже 32-й вірш говорить про надзвичайно містичний зв'язок людини з Богом. Іншими словами, інтимна близькість – це натяк на те, як людині може бути добре з Творцем, що вона може переживати блаженство, що насправді вірити – це не скукотіще, це не щось, це не убожество, це не чорно-білий світ. Насправді прекрасний, унікальний. Окей, добре, чудово. Секс, досягаємо гармонії. Хочу залишити вам 4 важливих кроки для тих, хто хоче досягати цієї гармонії. Я не знаю, хто із вас переживає ще фазу очарування. Є хтось, хто у шлюбі менше 2 років, руки вгору. Менше 2 років ви у шлюбі. Є. Може, у вас ще фаза очарування присутня. Хоча мій досвід сімейного консультанта говорить, що вже перед одруженням оченята відкриваються у багатьох. Вже перед одруженням вони, або як один хлопчина, питав дідуся такого закарпатського вуйка. Діду, що таке шлюб? Що таке шлюб, діду? Той почухав сиву бороду і каже, ой, синочку, шлюб – це як така добра бочка меду з тонким шаром дьогтю на дні. Пройшло кілька місяців, хлопчина одружився, зустрічаються, а він без настрою, без радості, без вогнику в очах. Дід питає, синочку, що сталося? І чує у відповідь, ой, діду, певно, я відкрив бочку не з того боку. Де той медовий місяць, який обіцяли? Немає його. От вам період очарування. А, дорогенькі, як би ви не були очаровані. Правда в тому, що ви вийшли заміж не за того чоловіка. А ви, чоловіки, одружились не на тій жінці. Що я маю на увазі? Є щось
в кожному із нас, що робить нас глибоко неправильними. Хочете знати цей маленький список? Щонайменше дві риси. Егоїзм і лінь. І це робить тебе неправильним? Ага. Егоїзм, який дається в знаки, заявляє про себе. Два егоїста. І кожен щось хоче. Смоктати, висмоктувати одне з одного. Хто більше, хто менше. Як же досягати цієї гармонії? Ви знаєте, що насправді шлях двох на цю вершину, де їм хочеться крикнути «Нам добре!» Свято починається з того, що вони повинні навчитись цінувати одне одним. Неймовірно? Особливо чоловіки, я звертаю вашу увагу, тому що коли якщо мова йде про вершину під назвою, під медичною назвою оргазм, і вона знаходиться ось там, то знаєте, що хотіли більшість чоловіків? Я демонструю, пробачте. А можна, щоб було так? Можна було б, щоб цей шлях був такий якийсь коротесенький такий. Знаєте, ну не швидесенький він був, цей шлях. До того гукнула вона там з тобою. Добре, чи не гукнула, я за то хочу кричати. Якраз біда в тому, чоловіки, що через таке наше егоїстичне і легковажне ставлення до близькості ми перші відчуємо на собі жах інфляції інтимного задоволення. Це коли раптом тобі стає мало, мало твоєї рідної законної дружини, якій ти обіцяв вірність. Чому стає мало? Чому вона не тривожить твоє серце? Чому ти не відчуваєш той приплив надзвичайної радості і ейфорії? Бо ти звик, щоб все було так раз, швидесенько. А все починається ось чого. Ми маємо навчитись цінувати одне одним. Дружини, дозвольте вам питання. Якого чоловіка легко цінувати? Який любить, турботливий. Ще? Уважний, ніжний. Добре, от ви сказали ніжний. Припустимо, ніжний. Данік, ніжний. Данік, як ти думаєш, є на планеті Земля ніжніший, ніж ти? Я допускаю. Правильно робиш, він допускає, що є. Окей. Хтось із вас сказав турботливий. А як ви думаєте, от є якийсь чоловік турботливіший, ніж ваш? Я хочу, щоб ви зараз зрозуміли логіку мою. Правда? Ми робимо цінування одне одним умовним. Знаєш, кохана, я буду тебе цінувати. Таку кілограмчиків 15 скинеш, почну цінувати. Почнеш врешті-решт робити борщик, як моя мама колись в дитинстві, почну цінувати. Будеш ніжнішою, стриманішою, меншим тринькалом в грошах, почну цінувати. Чоловіче, навчись заробляти, думає вона, і каже йому. Ти хочеш, щоб я тебе цінувала? Ти лінтюх. Ти хочеш, щоб я тебе цінувала? Ти за собою не дивишся. Слухайте. І правда, якщо ви цінуєте свого чоловіка, бо він сильний, цілеспрямований, розумний, кмітливий, ніжний, турботливий, знайте, на планеті Земля може бути ніжніший, розумніший, цілеспрямованіший. І що тоді? А чи є тоді підстави цінувати одне одного інші, незмінні? Настільки серйозні причини цінувати одне одним, що просто причини не цінувати не буде. І я хочу вам назвати ці причини. Більшість із вас про це навіть не думали. Цінуємо одне одним. Бог створив його і її. Ти створив нутро, ти виткав мене, її в утробі матері. Чому я маю цінувати її? Вона не випадковість у цьому світі. Вона створена самим Богом. Сам Бог, і тут слово «виткав», тут ідея вишиванки. Ідея, що Бог клітина за клітиною вишиває нас в унікальний неповторний організм. Ми не осторонь, ми не випадковість. Навіть якщо твої батьки не хотіли тебе бачити, не чекали, ти була не бажана дитина, ти не випадковість.
Ти розумієш, що Бог виткав твого чоловіка, твою дружину. Це щось особливе? Да? А ще Бог заплатив за неї. І тут раптом ми йдемо до самого святого місця для усіх християн. І знаєте, де воно? Голгофа. Оцей страшний, нікчемний хрест, який є проголошенням, демонстрацією, що Богу не все одно, що Він настільки полюбив людину, оцінив людину, що незважаючи на її невідповідність, гріховність, приреченість, що ми, люди, є злочинці. Він сам прийшов, щоби сплатити перед божественним правосуддям. Так, бо Бог полюбив, і тут ти можеш вставити прізвище своєї дружини, чоловіка. Алло, в моєму випадку, Петра, Степана, Івана, Сашка, Марію, Нелю, Світлану, Олю, що дав сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. Бог цінує моєю дружиною настільки, моїм чоловіком настільки, що Христос прийшов на цю планету ради нього. Третя причина. Бог подарував її. Це не випадковість. Єва була подарована. Уявіть собі... Можна олівчик? От олівчик. От, дякую. В моїх руках олівчик. Скільки він коштує? Як ви думаєте? Ну, може, гривні 3. А тепер уявіть собі, що я... Ну, ладно, Трамп. І цим олівчиком я зробив якийсь історично важливий, надзвичайно історично важливий підпис. Або написав фразу. Нема симпатії до Трампа. І уявіть собі, що цей олівчик, вартість якого 3 гривні, я вирішив подарувати для Даніка. Кореспонденти фільмуються все це, фіксують на фото, відео. І ось в руках Трампа був олівець, яким написана надзвичайна історична фраза. «Даніл, я дарую тобі цей олівець». Скажіть мені, цей олівець виріс в ціні чи ні? Чесно признайтесь. Раптом цей китайський олівчик за 3 гривні зріс в ціні моментально. Чому? По-перше, він побував в руках Трампа. По-друге, саме цим олівчиком написана якась надзвичайна, надзвичайна фраза. Воно було зафіксовано людьми. І якщо цей олівчик ще положить років 20, я відчуваю, Даніл зможе купити соток 20 в Ірпіні. А може тут і ближче десь, продавши цей олівчик. Коли ти розумієш, хто тобі подарував твою дружину? Хто? Мама нав'язала. А я як вівця на заклання. Ішов, і мені оце тицьнули її. Серйозно, ти думаєш так? Да, Бог використовує батьків, навіть тоді, коли не подобається нам. Якщо ти розумієш, що за всім тим, що стоїть, за тою доленосною подією під назвою шлюб, стоїть сам Бог, дорогенький, вона зростає в ціні. Він зростає в ціні. Цінуємо одне одним. Я знаю, в мене немає ілюзій. Я розумний, але я розумніший за мене. Я працелюбний, але є більш працелюбні за мене. Я лагідний, ніжний, але є лагідніші і ніжніші. Стриманіші, терпеливіші, ніж я. Але мене моя дружина цінує. І я це відчуваю. І в неї є щонайменше 3 серйозні причини. А у вас? Досягаємо емоційної близькості. І знову ж таки, цей щабель більшість чоловіків хочуть швиденько перестрибнути. Про що ти, Станіславе, емоційна близькість, яка вона має відношення до інтимної близькості? Ось що таке емоційна близькість і в чому її секрет. Секрет емоційної близькості та тісного взаємозв'язку – це тривале, взаємне, все зростаюче саморозкриття. Чоловіки, дружини, вслухайтеся. Чим ми маємо займатися частіше, ніж? Знаєте чим? Саморозкриттям.
взаємним, тривалим, всезростаючим. Знаєте, що таке емоційна близькість? Чим вона вимірюється? Я скажу вам, чоловіки, нам скажу. Це коли тобі добре з твоєю дружиною без сексу. Ти просто кайфуєш в її присутності. Тобі варто бачити її. Просто обійняти її. Просто взяти її за руку. Просто чути її голос. І тобі добре. Тобі добре з ним. Вам надзвичайно добре. Но коли так стається? Коли люди саморозкриваються. Як це відбувається? В діалогах, в розмовах. А не примітивних, не плоских, а глибоких. Я хочу вам залишити 20 запитань. Можете сфотографувати. Я рекомендую вам сходити на побачення одне з одним. Задати ці питання. Хто хоче досягати емоційної близькості і якіснішої, і інтимної близькості, я рекомендую вам, правда, сфотографувати. І тут є класних кілька питань. Наприклад, є питання третє. Ти задаєш їй. Пішли в кафе, і ви задаєте одне питання одне одному. Що означає для тебе поняття «відмінний день»? Розкажи, кохана, що для тебе відмінний день, а? Дуже романтичне питання. У тебе є таємне перечуття про те, як ти помреш? Дорогенькі мої, але правда в тому, що із сотні помирає сотня. Це означає, що ми зустрінемося зі смертю. Про неї варто часом подумати. Роздуми про неї, про смерть, можуть відкрити, про що думає і переживає ваша дружина, чоловік. Угу. І ось ще. О, мені подобається перше питання. Якщо ангел міг розповісти тобі правду про тебе, твоє життя, твоє майбутнє, або щось ще, що ти хотіла б дізнатися, то що б ти хотіла дізнатися у Янгола? Яку історію ти хотіла б почути? На яку таємницю ти хотіла б отримати відповідь, а? Вау! І це тільки одне із 10 питань. Угу. Емоційна близькість. Досягаємо емоційної близькості. Спілкуйтесь, дорогі мої, спілкуйтесь! Чоловіки, не знаю, як ви, я був лінивий спілкуватися. Я спілкувався зі своєю дружиною, знаєте як? Заголовками, а не оповіданнями. Коли я повертався додому, мене максимум не вистачало. Часто моє спілкування, знаєте, як відбувалось? Я очима в гаджеті, в телефоні, в телевізорі, в газеті, в книжці. І це в той момент, коли дружина претендує на те, що глаза в глаза, очі в очі, вуха, всім своїм тілом ти демонструєш. Говори, говори. Ти демонструєш, що ти зараз слухаєш найціннішу людину на планеті Земля. Без цього неможливо досягати емоційної близькості. Чоловіки, не будьмо ліниві, не будьмо. Третє. Виправляємо помилки. А вони є, так? Так. Помилки, на жаль, є у більшості людей. І хоча ми живемо, здається, в час, коли можна знати все про все, ні, неправда. Ось 7 чоловічих помилок у сексі. Давайте швиденько, чоловіки, я вам нагадаю наші помилки в інтимній близькості. Перше. Мало попередніх ласк. Угу. МакГангор в одній із своїх лекцій приводить ще одне дослідження, де задавалось питання чоловікам і жінкам, скільки, як правило, часу потрібно вам, щоб ви опинилися на цій вершині і крикнули «Добре мені!» Більшість чоловіків сказали 2 хвилини. Тоді, як більшість жінок сказали 14-16 хвилин. Нічого собі! От тепер уявляєте собі чоловіки, так? Інтимна близькість. 2 хвилини, і ти вже готовий кричати «Добре мені!» Ну, щоби те саме їй захотілося підспівати тобі. Почекай, 14 мінус 2? Скільки залишається? 12 хвилин? І що ж це робить ці 12 хвилин? Хтось співає вже заснути, солодко засопіти і захропіти, вдарившись головою в подушку, втративши свідомість до ранку. Угу. Це означає, що чоловік свої 2 хвилини ось ці має якимось чином перенести на дещо пізніше. Ага. Я впевнений, багато хто із вас чули це. Справедливе порівняння. Чоловік як газова плита. Камфорку ввімкнули, сірничок пшш, горить. Ось так з чоловіком. З дружиною все складніше. Вона як електроплита. Але не ця сучасна, індуктивна, а та стара років 30. Пам'ятаєте часи? Ти включаєш її, і
чекаєш, часом плюєш, щоб почути, шипить вона чи ні. Бо вона розігрівається в рази повільніше. Ну так, абсолютно вірно. Хтось пам'ятає це зображення, де чоловік виглядає як тумблер, вкл-викл. Ось він 10 годин відпрацював, важко, ледь ноги додому волочить. Йде, думає, зараз дружина думає, поїсть, миється і тихенько засне. Вона вклала дітей, помила посуд, тихенько заходить в спальну кімнату, тихенько лягає на ліжечко поруч. І що це? Чоловіче, ти ж казав, що ти втомився. Втому як рукою зняло. Він був викл, тепер він вкл. Але чоловіки, щоб вкл відбувся з дружиною, все набагато серйозніше. Ось вона правда, чоловіки! Ось вона, ви розумієте, то тут без інженерної освіти не розібратися. Так, абсолютно вірно, потрібно вчитися і не спішити. Температурний режим, запах, діти сплять чи ні, що сусіди і все остальне, як день починався, яка була розмова от напередодні, слухай. Тепер я розумію Марка Гангра, який говорив про те, що я готую свою дружину до цього сходження на гору з самого ранку. Я розігріваю її на повільному вогні. Шепочу щось. Я потім кидаю. Поглажую ніжно, поможу, підтримую. Я фліртую своєю дружиною, я підспівую, я виходжуюсь, як якийсь мачо перед своєю дружиною. І знову ж таки, так, неймовірно. Знову ж таки, читаю із книги, з якої читали пара ведучих, «Пісня над піснями». Ой, вслухайтеся в ці фантастичні слова. Це Біблія, так. «Как красиві ноги твої в сандаліях, дочь знатного рода». Це він до неї. «І згиб твоїх бедер, як ожерелье, діло рук іскусного мастера». Коли ти останній раз своїй дружині так говорив? «І згиб твоїх бедер, як ожерелье, діло рук іскусного мастера». «Пупок твой, словно круглая чаша, в которой не истощается ароматное вино. Живот твой, ворох пшеницы». Даруйте, не знаю, що це таке. «Окруженный лиліями, груди твої, як два олененка, як двойня газелі, шея твоя, як башня слонової кості, глаза твої бездонные, як озерки. Как прекрасна ти, як мила, любовь моя, твоїм очаруванням, твой стан подобен пальме, і груди твої, як гроздья ее плодов. Я сказав, залезу я на пальму эту, ухвачусь за плоди її». Слухайте, не як обезьянка вискочу на пальму за 15 секунд, а вилізу на пальму. Може, хтось із вас професіональний вилазчик на пальми. Но насправді все це робиться повільно, не спішучи, з обережністю, так. «Пусть будут груди твои гроздями винограда, аромат дыхания твоего ароматом яблок». Слухайте. Да якби чоловіки таке вкладали в ухо дружини своєї. Це щось неймовірне. Угу. Мало попередніх ласк. Друге, брутальність. До речі, слово брутальність має походження від слова тварина, тваринність. Брутальність, грубість, жорстокість – це страшні речі. Це неприйнятні речі. З дружиною потрібно бути ніжним. Третя помилка – засинаєш відразу після сексу. Вау! Чоловіче, ти навіть не підозрюєш, як часто, можливо, твоя дружина почуває себе просто використаною. Тільки тому, що ти швиденько своїх 2-2 хвилини стрибнув нагору, крикнув «Як добре!» і заснув. Один із моїх старших друзів-наставників, як зараз пам'ятаю, сказав: «Станіслав, у справжнього чоловіка першою засинає дружина». Мені не треба було пояснювати, що це означає. Я зрозумів. Чоловіки, я сам цього не знав. Секс при яскравому освітленні? Ага. Це неправильно, це помилка. Чомусь дружина прагне інтимності. Затінку. Я думаю, знаєте чому? Тому що абсолютна більшість жінок так серйозно комплексують з приводу того, як вони виглядають. Навіть сама ідеальна, сама бездоганна бачить собі купу недоліків.
І, можливо, цей затінок, темрява дозволяє їй не акцентуватися на якихось, як вона думає, вада. Ось чому попередні слова важливі. Коли ви описуєте її красу, і коли трошечки затінку додаєте, це допомагає їй відчути себе більш комфортною. Ще не піклуюся про контрацепцію. Так, уявіть собі, що я переконаний в тому, що до всіх серйозних подій ми готуємося, і до народження дітей потрібно готуватися. Бог так створив, що із 28 днів, яким триває цикл, є лише 4 дні, коли жінка може завагітніти. Всі інші 24 не є небезпечними з точки зору вагітності. Але ви нещодавно народили, можливо, або останні пологи були важкими. Лікарі, я погоджуюся, стверджують, що потрібно, в принципі, 3 роки для того, щоб дружина відновилася фізично, емоційно. Буває всяке. Буває, одна дитинка народилася, потім раз, ми ніби й не планували, народилася друга дитинка. Чудово, треба включатися, треба допомагати і підтримувати. І в той же час, чоловік, ти несеш відповідальність бути і лікарем для своєї дружини. Питання контрацепції важливе. Не вивчаєш жіноче тіло, не дізнаєшся про неї. Ось чому вона описана як садок. Садок, ти заходиш і вивчаєш цей сад. Ти прогулюєшся, ти не пробігся цим садком. Ти заходиш і вивчаєш. Нові-нові місця, ти дивуєшся, вау, так, як важливо вивчати, читати на цю тему, так, разом вивчати. Колючий, смердючий. Коли ти колючий, смердючий, пробачте, але це помилка. Справедливо сказав той, хто сказав, що чоловік, який голиться ввечері, любить дружину, а який голиться зранку, любить роботу. Коли ти бриєшся, зранку чи ввечері? Те, як ти пахнеш, має величезне значення. Ти знаєш парфюм, який подобається твоїй дружині? Твій парфюм, який подобається твоїй дружині. Твій запах з ротової порожнини, з підмишок і так далі, має величезне значення. Абсолютно вірно. Але є й 7 жіночих помилок в інтимній близькості. Пробачте, я постараюсь швидесенько пробігтися. В такі моменти дружина демонструє: добре, я готова, но йде на це, як в останній бой. Це в той момент, коли чоловік хоче побачити, що їй подобається з ним. Та як ви реагуєте під час інтимної близькості? Ви зміцнюєте його впевненість, його самооцінку, так. Для нього це важливо. Інакше він починає розчаровуватись. Глибока невпевненість, психологічні проблеми, які згодом можуть провести до імпотенції, або, вибачте мені, до спокуси шукати іншу, щоб переконатися, що зі мною все в порядку. Це не виправдовує чоловіків. Но те, наскільки ви віддаєтеся в інтимній близькості, має значення. Критикуєш його. Це не то, що ви не маєте права казати правду, що вам щось не подобається. Но атмосфера, в якій ти це робиш, як ти це робиш, коли ти висміюєш його, коли черговий раз вказуєш йому на його недоліки, на його слабкості, на його невміння, недолугість або ще щось. І приправляєш ці слова гіркотою. А ви знаєте, що це таке? Це болісно. Самомилування. Не чіпай мене. Або обережніше, я зачіску зробила. Манікюр. Не чіпай мене, будь ласка. Коли ви ставитесь до себе, як до Дженніфер Лопес, яка застрахувала не тільки одну частину свого тіла, а всі частини тіла на багато мільйонів доларів. І ви не дозволяєте йому насолоджуватися в повноті вами. Самомилування. Коли ти маніпулюєш, знаючи, наскільки це важливо йому, ти насправді хочеш домагатися своїх цілей і ніби розмінюєшся. Пробачте, але дружина часом може стати як повія, яка хоче, щоб чоловік платив ціну. Певну ціну за близькість. Насправді, чоловік дійсно повинен демонструвати щось, претендуючи на близькість. І одне із самого головного – це вірність. Але в той же час маніпулювати – це принижує. Це ранить. Це дає йому відчуття другосортності. Надмірна сором'язливість.
ви комплексуєте, ви не можете розслабитись, ви не можете довіритись йому, ви не можете віддатись йому. Це одна із головних перешкод в тому, що ми називаємо оргазм. Бабусина нижня білизна. Мені здається, часом дружини свідомо використовують цю екіпіровку, щоб відбити у чоловіка всяку охоту. Але, будь ласка, не робіть цього. Ви його красуня. Ви його королева. Вражайте його. Дивуйте його. І безініціативність. Йому так боляче, коли тільки він претендує на це. Ну що ж, виправляємо помилки. І вірність. Дорогі мої, вірність. Вірність і ще раз вірність. Бог ненавидить зраду. Не фліртуйте на стороні. Чоловіки, не загравайте до інших жінок. Чоловіки, не робіть компліменти іншим жінкам. Чоловіки, не беріть за руку інших жінок. Не проявляйте ніжність, теплоту, надзвичайну елегантність по відношенню інших жінок. Будьте галантними, будьте джентльменами, без сумніву. Але флірту ні. Чоловіки, ні порнографії. Слухайте, вона робить страшне з нами. Вона переформатовує наш мозок. Вчені стверджують, що від порнографії створюються нові нейронні ланцюжки в нашому мозку. Уявіть собі милу, прекрасну клумбу. І хтось один нагло пройшовся по ній. Він зробив стежку, де не мало би бути стежку. Він просто брутально витоптав. Раз, другий раз, третій раз. Гарна клумба, знівечена стежкою, яка псує око. Це саме роблять нейрони в нашій голові. З'являються нові ланцюжки, нові з'єднання. І тільки від порнографічних картинок. Правда, ті самі ж вчені за допомогою надсучасних інструментальних способів діагностики звернули увагу, що якщо чоловік перемагає цю залежність, то через приблизно 6 місяців невживання жодної порнографічної картинки мозок повертається в нормальний стан. Вони це навіть феномен назвали «воскрішення мужчини». Дружини, знаєте, як зраджуєте ви? Можете зраджувати. Все починається з фантазій, з романтичних, без натяку на секс. Ви просто дивитеся романтичний серіал, читаєте книгу, ви починаєте фантазувати про когось, про милу бесіду, про спілкування, про обід десь з колегою якимось. Ось чому це страшна штука. Не фантазуйте. Вірність. Вірність! І ще раз вірність. Я належу своєму коханові, а мені мій коханий. Якось на запитання, що таке любов? Одна певна дівчинка сказала, любов – це коли старушка і старичок. Несмотря на те, що так довго знають друг друга, все одно дружать і держаться за руки. Будьмо вірні одне одному. Будьмо вірні одне одному. Це питання нас двох. Це питання наших дітей. Це питання наших батьків. Твоя вірність – це не лише твоє питання. Це питання перед Творцем. Будьмо вірні одне одному. Секс створено Богом для вас двох. Я, крім того, що займаюся сімейним консультуванням, я ще є й пастором. І хочу з вашого дозволу, з вашої ласки, помолитися про всіх нас. Про те, щоб ті, хто зараз відчувають розчарування, почали вчитися і змінюватися. Щоб цей період, фаза свята, праздника, прийшла в життя кожного з нас. Щоб ми наших дітей навчили долати все і залишатися вірними одне одному.